що території замало і ніде їх висадити, тому що все-таки людей багато і ущільнюється, ці будови ущільнюються, то зелені насадження можуть влаштовуватися на дахах. Ось таки може бути мікрорайон у майбутньому – зелені насадження та альтернативні джерела енергії – сонячні батареї. Практика, яка давно запроваджена в Європі та США, тільки започатковується в Україні. Демонстрація тої батареї, наприклад, яка би мала бути тут, бачите? Ось цей вентилятор працює, власне, від сонячної батареї. Якщо ми її забираємо, вентилятор не працює. Екологи давно намагаються донести людям – довкілля потрібно берегти, шалені викиди діоксиду вуглецю. СО2 має токсичну дію вже при 3-4% його у повітрі. Ця хімічна сполука без запаху і кольору, тож ми її не бачимо, але відчуваємо на своєму здоров'ї у вигляді запаморочення, шуму у ухах, головного болю. Потрібно берегти свої зелені зони і висаджувати якомога більше дерев. І цим самим кожен із нас може якусь частку внести до того, щоб зупинити оці зміни клімату, адже вчені доказали, що ми маємо все 12 років, щоб призупинити цей процес. Заряджається він від простої розетки, це от буде шнур у нас іде на 220, і він заряджається від обичної розетки вдома. Це зараз вона в заведеному режимі, тобто вихідів теж немає. Ще одна альтернатива для збереження природи. На Закарпатті дедалі більше з'являється електрокарів. Нині у нас нараховують 200 таких. Приміром, це Нісан. Перше покоління обійдеться у 14 тисяч доларів. Але 160 кілометрів можна проїхати буквально за мізерні гроші. Двигуна внутрішнього згорання немає, тобто не повністю електричні. Зарядка даних автомобілів коштує в районі 10-15 гривень в домашніх умовах. Тобто, якщо ви ставите день-ніч, ви за 10 гривень можете проїхати 160 кілометрів. Екологи просять відмовитися від поліетилену. Замість шкідливого целофану варто користуватися багаторазовою, екологічно чистою та розфарбованою дитячими руками екоторбою. Це сумочка для того, щоб ми відмовлялись від поліетиленових пакетів. Дуже багато вмирає звірів із-за того, що люди просто забувають викинути якийсь пакетик. А якщо люди будуть ходити з такими пакетами, то вони не будуть, то їх не треба буде просто викидати. Люди забувають викидати пластикові речі і пакети поліетиленові. І багато через це звірі попадають до ветеринарів і їх там мають лікувати. Доволі часто люди для того, щоб підійти до смітника і викинути, вони беруть і викидають просто на вулиці. Пластик практично заполонив планету. Він розкладається 450 років. При цьому мало хто може відмовитись від його використання. Тому людей просять хоча б сортувати сміття, щоб його можна було переробити. До прикладу, в Ужгороді облаштовано 150 контейнерів на 42 майданчиках загального користування. Мешканці у порівнянні з минулими роками стали свідоміші, та якість сортування досі залишає бажати кращого. Ми їх привозимо до себе на виробничу базу і, відповідно, ми знов їх пересортовуємо, тому що все рівно там є залишки різного побутового сміття, там зачастую є і памперси, і в склі пластиків, пластику скло і так далі. І з контейнеру, якщо раніше відсотків 50 ми викидали з того контейнеру, то тепер відсотків 30. За нашою командою ви починаєте сортувати сміття. Бачите? Скло, папір, пластик. Треба сортувати сміття для того, щоб можна було потім його пустити на другий раз і щоб не загрізняти середу, бо якщо все разом, то потім просто викидається і загрізняється наша середа, земля. Громадяни ж запевняють, сміття сумлінно сортують. Дехто нарікає на якість роботи комунальних служб. Ящик один, другий мішочок, я складаю все нормально. Треба давно вже було. В других країнах вже давно сміття нормально. Як то може все складати разом? Їсти віддільно кладу, може собачкам там дам, сусідським. Пластик, бумага, консерва. Якщо ви поклали окремо контейнери, як на харчі, допустимо, відходи від харчів, і на одяг окремо, допустимо, на такий пластик. Ну, пластик і пляшки є такі скляні.
але краще би ще би поділили, це би було краще. І прибирали би більше, скоріше. Розумієте, б дуже багато нагромадження мусора. Переконати людей дбати про екологію намагаються і волонтери, хоч це й не просто. Як каже Марія Юрина, через менталітет, а потім сорому на весь світ. Річку Тису, яка причкає до Угорщини, її чистили саме угорці, як не дивно, і не закарпатці, і не українці. І вони вийняли з річки 3000 кілограм пластику. Це надзвичайно багато. І, чесно, мені соромно за нас, що сусідня країна має оце все розгрібати. Щоб облаштувати у місті більше сміттєвих майданчиків, міська рада планує залучити кошти міжнародних фондів. Для того, щоб ми були послідовні, для того, щоб ми свідомість людей підкріплювали діями міської влади, ми плануємо розширити в нас можливість сортування сміття. Тим часом в області є один сміттєпереробний завод, побудований в селі Януші Бергівського району за грантові кошти Євросоюзу. Його досі не можуть здати в експлуатацію через бюрократію ЄС та вже небажання місцевої влади тягнути його. Та й вирішує проблему зі сміттям цей завод локально. Щоб вичистити Закарпаття, Верховна Рада повинна прийняти зелений тариф. Енергію, яку отримано від цього зеленого тарифу, вона коштує набагато дорожче, ніж від атомних електростанцій. На околиці Тячева з Фінляндії прийшли інвестори, вони вже навіть почали будувати будівництво сміттєпереробного заводу за останніми технологіями європейськими, скандинавськими. І потім зупинилися, бо щось там змінилося, вони перерахували, зрозуміли, що вони не будуть отримувати прибутки. У Верховній Раді навіть є зареєстрований законопроект, але через можливі збитки від продажу вугілля віз і досі там. Тож знову варто брати ініціативу у свої руки, бо збереження довкілля залежить тільки від нас самих.